Інноваційні ліки, що допоможуть боротися з коронавірусом, на Прикарпаття доставили унікальні американські препарати проти COVID-19. Уже найближчим часом їх мають розподілити по медзакладах області, серед яких і інфекційна лікарня Франківська та ЦМКЛ. Щоправда, показані вони не всім пацієнтам, а для лікування середніх форм захворювання. Головний санітарний лікар пояснює, ці ліки дозволяють локалізувати вірус в організмі хворого і тим самим пришвидшити одужання. Це на етапі виявлення, в етапі ускладнення, скажімо так, стану здоров'я. Це тиждень-два. Ну, тобто там є інструкції, які будуть доступні вже для лікарів. Це є препарати у флаконах, їхня назва ЕТСВІМАБУ. І друге – це є БАМЛАНІВІМАБУ. Принцип їхньої роботи, тобто механізм дії, полягає у блокуванні прикріплення цього вірусу до мембрани клітини, що не унеможливлює потрапляння цього SARS-CoV-2 в клітини людини. І таким чином нейтралізує дію самого вірусу. Ці ліки сприяють швидшому, скажімо так, одужанню людини від COVID-19. І таким чином це, напевно, на цей час якийсь як панацея від цієї недуги. Препарати проти ковіду отримані вчасно, каже Руслан Савчук, адже саме зараз очікують чергове загострення пандемії. Про це свідчить статистика госпіталізації, яка зростає буквально щодня. Нині в області середній показник заповненості ліжкомісць сягнув уже 53%. Сьогодні вже є 80% заповнених ліжкомісць – це обласна інфекційна лікарня. Від вчорашнього дня до сьогодні вже відсоток зріс і по центральній міській лікарні, і по міській клінічній лікарні номер 1. Це теж там 60-65% завантаження, і Коломийська інфекційна лікарня, і Коломийська центральна районна лікарня 54% завантаження. Буквально цими днями відправили за дорученням Міністерства охорони здоров'я, відправили ще додаткових 50 зразків матеріалу від пацієнтів, у яких є важкі форми, на секвенування в Київ, Центр громадського здоров'я, на виявлення штаму Дельта. Наразі на Прикарпатті розгорнуто 1276 ковідних ліжок, та це приблизно половина резерву, який, кажуть епідеміологи, може знадобитися уже найближчі кілька тижнів. Адже область наближається до показників червоної зони, а тому вкотре нагадують про важливість вакцинації і дотримання карантинних обмежень. Наталія Лозова, Андрій Гаргара, телеканал 402.